крадуть у мене в два рази пенсію. Григорій Володимирович – полковник у відставці. Він прослужив в Збройних силах України більше 30 років. І з 2018-го недораховує частини своєї пенсії. Прожитковий мінімум на з 1.1.2021 року – 2270 гривень. Якщо помножити на коефіцієнт 0,84, то полковник отримує за військове звання 1710, а не 1480. Аналогічно і посадовий оклад. Раніше пенсіонерами Збройних сил України нараховували виплати з урахуванням додаткових видів грошового забезпечення. До них належали знання іноземних мов, робота з таємними справами та особливі умови праці. Із 2018-го нарахування відмінили. Приймають постанову 103, яка міняє от цей пункт 4. І саме головне, починається виплата нашої пенсії в розстрочку. Тобто, якщо я отримав 5, а должен был получать 10, то вот эту разницу 5 тысяч они разделили 50% в 18-м, 75% в 19-м и 100% только с прошлого года, с января 2020 года. Если пересчитать пенсию с учетом этих видов, пенсия увеличивается в 2-2,5 раза. Аби перерахували пенсію, ветерани звернулися до суду. Втім, попри позитивний вирок на їхню користь, борг все одно не виплатив. От судив собі, але отримати по рішенню суду не можу. Тому йду до президента, прем'єра, голови Верховної Ради, щоб вони виконали рішення суду. Аби привернути увагу посадовців, ветерани вкотре зібралися на мітинг та пройшли ходою урядовим кварталом. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Поно, телеканал «Центральний».